Кліва мантія, правда? Класна мантія. Це в Польщі в Вашендемі чи в Берсті купив, не пам'ятаю. До речі, знаєш, що в кожної дівчини є відділ в шафі з кодовою назвою «А раптом я схудну». Слухай, Ліана, я собі так подумав. А якщо закриють МакДак, то де будуть працювати оці всі випускники? Економічного, юридичного, міжнародних відносин. Та їм не будете працювати? Ліано, давай скажемо їм. Скажемо. Скажи. Люди, ми як водії з 3-місячним стажем можемо запевнити вас, що... Що переходячи дорогу з одностороннім рухом, ви мусите подивитися в обидві сторони, а ще краще і нагору. Вам сподобалось? Тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал на всі100.com.